Всім привіт! До вашої уваги лодка Гота Легінці без упаковки від дорогої марки C&Day. У лоті 22 штуки. Є дуже теплі колготи бордового та чорного кольору, склад котон, поліаміт та еластан. Є легінси середньої плотності. Колготи середньої плотності та термоколготи та термолегінси. Вони всередині з начосиком. Замовляйте лоту наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!